Випадки неефективного використання бюджетних коштів при тендерних закупівлях продуктів харчування у школи і дитсадки таки є, зокрема і в Рівненській області. Тому і виникла ідея перевірити роботу тендерних комітетів. Майже за 3 місяці громадська організація «Центр політичних студій та аналітики» та Міжнародний фонд відродження моніторили відповідність реальних цін на продукти харчування до тих, за якими відбувається закупівля. Відтак, за словами голови Центру політичних студій та аналітики міста Києва Віктора Тарана, час від часу все ж таки страждає репутація чиновників. А от чому, пояснює так. Ми розуміли, що дуже часто чиновники потрапляють в ситуацію від них незалежно, тому що існує таке чинне законодавство. Ми вирішили, щоб для того, щоб щось поміняти, необхідно починати знизу певний тиск, щоб показати ту проблематику, з якою стикаються чиновники бюджетних закупівель, для того, щоб внесли відповідні зміни до чинного законодавства. Інформація збиралась шляхом надсилання запитів в обласну та районні державні адміністрації, міські управління освіти. В результатах перевірки найкраще проведені закупівлі були в управлінні освіти Кузнєцовського міськвиконкому. Найгірші ж – у Рівненського міськвиконкому. Окрім того, ініціатори дослідження виявили наступні порушення. Або завищення, або заниження ціни. Якщо це заниження ціни, це вплив на якість продукції. І також порушення, це не оголошення у місцевих ЗМІ про проведення тендерних закупівель і також порушення, що тендерні комітети очолюють начальники або заступники управлінь. З останніми з цих пунктів заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська, яка, до речі, з усіх запрошених представників влади лише одна завітала на захід, категорично не погоджується. Зміни до тендерного законодавства, які були в червні чи в липні року, говорять дуже чітко про те, що тендерний комітет формується виключно із людей, які працюють в органі замовника. І це є посадові особи, написано чорним по білому. Тому будь-хто не може входити в тендерний комітет, є чіткі вимоги. Також під час проведення круглого столу прозвучали пропозиції щодо удосконалення законодавства, а саме проведення закупівлі продуктів на різні періоди року, а не раз на рік, та врівноваження співвідношення ціни та якості в оцінці тендерних пропозицій. Ці зауваження були передані до Верховної Ради України. Окрім того, про усі порушення було повідомлено Рівненську обласну прокуратуру, яка в свою чергу разом із антимонопольним комітетом пообіцяла провести перевірку по діяльності тендерних комітетів в Рівненській області. Катерина Мункач, Леонід Ципа. Випуск новин.